Для того, щоб укрдистанційного навчання додати такий елемент як книги, потрібно перейти у режим редагування, будучи у ролі викладача. Ми тискаємо кнопку «Редагувати». Далі ми обираємо главу, у якій нам потрібно помістити книгу, тобто тему. Натискаємо «Додати діяльність» або «Ресурс». У випливаючому вікні обираємо серед ресурсів «Книга». Книга – це є багатосторінковий ресурс в книжковому форматі. Її можна розділяти на глави і підрозділи. Також туди можна помістити різноманітний текст та медіафайли. Їх використовують для відображення матеріалів, читання модулів, як довідних чи демонстрації портфелів студентських робіт. Натискаємо кнопку «Додати». Таким чином ми додаємо книгу у певну тему. Ми записуємо назву книги. У даному випадку це буде книга 1. У описі ми пишемо, про що наша книга і на що вона спрямована. Наприклад, дана книга сформована як посібник по створенню книги у онлайн-курсі. Таким чином ми цей опис можемо показувати зразу на сторінці курсу. У параметрі «Вигляд» ми маємо позначення розділів «Цифрове», «Маркероване» і «Відступом». Тобто у нас розділи будуть між собою або пронумеровані цифрами, або марковані певним маркером, або відступом. На даному випадку це буде «Цифрове». Стиль навігації – це піктограми, тільки зміст або загальний текст. В принципі, так. Тут можна зібрати наголовки. Далі, загальне налаштування модулів – це доступність студента, тобто те, що мені студентам буде відкрито, який компетентності тут не потрібно. Далі ми назвертаємо зверху і повернутися до курсу. У нас є наша книга, ось один, її можна редагувати і так далі. Заходимо у книгу. Ось, з'явилася графа «Додати новий розділ». Пишемо «Розділ 1». Це може бути перший вступний розділ і так далі. Підрозділ доступний тільки після створення першого розділу. Так як у нас є перший розділ, то ми підрозділ ми тут напишемо. Сюди ми можемо вставити, в принципі, будь-який текст. В даному випадку нехай це буде текст про книгу. Зберігаємо зміни. Ось, у нас є перший розділ. Далі, у нас з'являється тепер стиль зміст. Ця кнопка означає вилучити. Це налаштування даного розділу. Тобто ми його можемо змінити. Ось його назва і знову ж таки його текст. За допомогою такого коліщатка ми можемо принести туди зміни. Далі, хрестик. Це вилучити розділ 1. Тобто ми його можемо з книги видалити. Далі, око. За допомогою нього ми можемо приховати розділ. Тобто, що його у книзі буде не видно. Тобто ми його можемо відкрити студентам лише тоді, коли там нам буде потрібно. Ну або залишити його відкритим. Також тут залишається плюсик. Це додати новий розділ. Пишемо розділ 2. Ми можемо створювати підрозділ, можемо створювати. В даному випадку я продублюю текст. Також ми можемо зробити з ними як певний підрозділ. Ну, на даний момент це мені не потрібно. Зберігаємо зміни. У нас тепер у змісті є два розділи і ще є дві нових кнопки. Це є перемістити нижче розділ 1, тобто ми змінюємо їх місцями відповідно. Ось. Або перемістити вище. Тобто ми можемо таким чином розділи міняти між собою місцями. Також у нас з'являється, ми, наприклад, заходимо у другий розділ книги. І у нас тут є додаткові кнопки. Це є крок так. Тобто ми повертаємось на початкову сторінку. Або у нас ще є, це вже другий розділ, ось ця кнопка. Тобто вона нам показує минулу сторінку в розділ 1. Тим чином ми створили книгу із двома розділами. Після закінчення ми розповімо завершити редагування. Для перегляду обираємо книгу 1 в нашій темі.